Будівельна галузь регіону потихеньку виходить на докризовий рівень. Втім, статистика поки не втішна. І не лише через завершення у 2010-му реконструкції автомагістралі Київ-Чоп. Разом з тим, зниження обсягів будівельних робіт внаслідок завершення у 2010 році будівництва ряду відрізків зазначеної магістралі не вдалося компенсувати за рахунок інших об'єктів. Зокрема, слід зазначити, що значний спад обсягів будівельних робіт був допущений у Дубровицькому, Березнівському, Зарічненському районах, де аж ніяк він не пов'язаний з ситуацією на будівництві транзитних магістралей. Тож чиновники розпорядились проаналізувати причини, з яких інвестиції оминають ці райони. А голів Дубровицького району та міста Острог, які минулоріч недовиконали бюджети, заслухали на місці. Дубровичина, виявляється, минулоріч недоотримала майже 1,5 мільйона гривень податку з фізичних осіб, а цьогоріч не отримала дотацій. Більше могли заробляти північні райони Рівненщини за рахунок легалізації пилорам. Правоохоронні органи та суди передано 88 справ на загальну суму збитків 1 мільйон 900 тисяч гривень. Порушено 7 кримінальних справ. Основною причиною значної кількості лісопорушень є діяльність лісопильних рам різних форм власності. Їх власники приймають незаконну добуту деревину, чим створюють передумови та сприяють збільшенню числа самовільних рубок лісу та крадіжок готової продукції. Але самі суди, на думку голови облдержадміністрації, виносять недостатньо жорсткі покарання для порушників. Скрізь так написано. Визнати винною. Але штраф 500 гривень і все повернуто. Так давайте сьогодні ми раз назавжди по цим питанням, як кажуть, наведемо лад і покінчимо якісь один до одного якісь звинувачення. Дозволи на відкриття пилорам дають органи місцевого самоврядування, але тільки у Зарічненському районі 59 пилорам відкрили для власних потреб, тоді як у Рокитнівському такої немає жодної. Оля Міхньов, Юрій Кобів, новини Рівного.